На оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Вітаю, я Юлія Котробаш, це «Говори красиво». Якщо ви хочете прокачати свою українську мову, запис в Дірект або в Інстаграм. А сьогодні ми з вами поговоримо про десятку слів, якими користувався Тарас Григорович Шевченко, які ми можемо використовувати з вами просто зараз. Це перша частина, друга буде завтра. Поїхали. І перше слово – це, звісно, слово «супостат», яке означало ворог, недруг і супротивник. Де він використовував його, ви знаєте, і не тільки в даному творі мистецтва. Так, я вважаю, це вірш твору мистецтва, а також у повсякденному житті. Друге слово – це слово «сиріч», яке означає «тобто» або «кажучи інакше». Спасибі вам і за ласкаве слово про дітей моїх гайдамаків. Пустив я їх у люди, а до цієї пори ще ніхто і спасибі не казав. Може, і там над ними сміються, так як тут москалі зовуть мене ентузіастом. Сиріч дурним. Бог їм звидить, нехай я буду і мужицький поет, аби тільки поет. Та мені більше нічого і не треба, нехай собака лає, вітер рознесе, писав Тарас Григорович в листі своєму товаришу. Ще одне класне слово – це слово «одукований», означає освічений, письменний. Мати всюди однаково мати. Коли розумна та щира, то і діти вийдуть в люди, хоч під опінню. А хоч і одукована та без розуму, без серця, то і діти виростуть, як те ледащо в шинку. Також із листа Шевченка. Ще одне слово, яке дуже мені до вподоби, це слово «дасть бі». Воно означає «Бог дасть». І всі мої слав'янського люду, всі знаєте, а своєї «дасть бі» колись будемо і по-своєму глаголить. Це з і мертвим, і живим, і ненародженим. 1845 рік, між іншим. І ще одне слово, останнє на сьогодні, це слово «мізерія». Так, це справжнє слово, а не назва салату в вашому улюбленому ресторані, хоча і таке часто трапляється. «Мізерія» означає дуже мала кількість чого-небудь. Щонебудь незначне, несуттєве, дрібничка. «Мізерія». «Я всю мізерію віддав моїй Україні небозі», писав Шевченко. «Буває в неволі, іноді згадаю, в Оренбурзі 1850 рік». Напишіть мені, будь ласка, який ваш улюблений вірш чи то твір Тараса Григоровича, і обов'язково чекайте на частину номер 2, вона буде не менш цікава. До наступних зустрічей, говори красиво!